Головну ялинку для Лондона традиційно везуть з Норвегії. Осло надсилає Сполученому Королівству різдвяне дерево від 47-го року. Це знак подяки за підтримку участі Другої світової війни. Святкові вогні на зелених гілках запалять 5 грудня. А в ботанічних садах лондонського Kew Gardens уже все готово для різдвяного сезону. На головній стежці облаштували тунель з мерехтливими інсталяціями, а на скляних стінах вікторіанської оранжереї лазерну проєкцію. Казкову ілюмінацію покажуть уже 7-й рік поспіль. Керівництво ботанічних садів каже, світловим перформансом хочуть у холодні дні зігріти відвідувачів теплими святковими емоціями. Урочисте відкриття різдвяної казки у Kew Gardens відбудеться сьогодні ввечері. Цьогоріч ми проклали маршрут через нову частину саду. Показуємо оранжерею. Це найстаріша теплиця в світі. І ми подумали, настав час її різдвяного дебюту. Світлова стежка веде також на вершину дерева і спадає 18-метровим водограєм вогників просто до ваших ніг.